Тимур Левченко закохався в графіті 15 років тому. Тоді ж почав розмальовувати зупинки в рідному місті. Тепер створює справжні шедеври. Хлопець розповідає, мистецтво у нього в крові. Вся родина – люди творчі. Останні два роки відомий місцевий художник стає одним з переможців проєкту «Бюджет участі». Його мурал «Українка з дитям на руках» виграв у конкурсі 2019 року. І тепер красується на стіні однієї з багатоповерхівок Кам'янського. Як мінімум одне панно в своїй житті нужно посвятить своим родителям однозначно. Но эта работа многогранна, я не приписываю только к своим родителям, это, скорее всего, посыл всем матерям и їх нелегкому бреному пути. Три тижні та сотні ящиків з фарбами знадобилися для створення яскравого пано. Майстер каже, перед початком робіт стіну багатоповерхівки прогрунтував, потім наніс ескіз малюнка пензлями, а вже далі працював з відтінками фарби, втілюючи свій задум у життя. Балончики дозволяють роботі бути атмосферостойкою, дощ, град не страшен абсолютно і впитується в поверхність максимально. У своїй картині Тимур поєднав реалізм із українським орнаментом. Художник продемонстрував, як за допомогою імпровізованого трафарету створював мозаїку. Тож до прекрасного трохи доторкнулася і знімальна група відкритого. Кам'янчанам новий дизайн будинку припав до душі. Кажуть, йдуть повз і милуються красою. Щодо невпізнаності змінили цю сіру непримітну будівлю. Дуже приукрасився наш дом. Тобто, ребята молодці, старалися. Ми довольні, взагалі. Зараз дуже красиво, мені дуже подобається. Красиво зроблено, все-таки треба ж, ну, обогащати наш город. Мілость для людей приємна, дуже красиво, кстати. Чому я на телефон запечатлив, хочу зараз друзям скинути. Яку картину намалює наступною, художник своїх секретів не розкриває. Але завісу над таємницею трохи підняв. Каже, його новий проєкт буде у Дніпрі. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».